Станьте свідками прем'єри. Я принцеса Twilight Sparkle. І це мій дім Еквестрія. Це буде поні-гармонія. У моєму краї панують магія, музика. Ла-ля-ля! І найголовніше – дружба. Життя прекрасне. Так! Хіба щось може його спотьмарити? Правильні клоуни. Брайан, ні! Ану, рівняй копита! Жде командир буря! І для початку пропоную повну і безповоротну капітуляцію. Це найгірша подача святкових кексиків, що в нас коли-небудь була! Ай, рибалка впав! Як горішки лускати. Арахіс! Цього року ми маємо врятувати Еквестрію. Що зі мною сталося? Настав час. Приведи її негайно. Для нових друзів. Я у всьому винна. Буря полює на мене. Ми тебе не залишимо. Я навчу вас, пончики, як треба битись. Але ж це чарівні. Так, так, дружба. Жуйки! Пані! Бе! Тож, принцеса, якщо ви не проти, на щастя, зі мною завжди мої друзі, щоб не сталося. Пінкі! Спостереження за кремом встановлено? Так, точно, необхідна зачистка. «Маленький поні» у кіно скоро.